Оркестр виконує «Славень», військові з червоними гвоздиками, а в руках матерів – фото полеглих синів. Мені сьогодні хотілося, щоб було, звичайно, більше тернополян, бо це завдячуючи ветеранам, завдячуючи тим, хто поліг, захищаючи Україну, завдячуючи тим, які зараз служать, наші тернополяни не знають, що таке розруха, у їхній дім не прийшла біда. Я горжуся своїм сином. Це мій хрест, це моя доля. Хлопці найкращі. Дякую за пам'ять про них. Після відкриття до стели героїв поклали квіти. Рідні загиблих висловили думки архітектору проєкту Данилу Чепілю. Рідненько треба було відступити, отаку сошечку зробити і далі писати рідненько таке перші, так і другі. А то таке я розумію, що є певна площа, тобто певне обмеження, але можна було б більш виділити хлопців. Можна було б дати якось більш точності і якось. Воно має бути. Я рахую, якщо робитися, то воно вже має бути чітко і гарно, красиво. Нічого, я думаю, що допрацюємо. Архітектор Данило Чепіль ситуацію прокоментував так. Каже жіночка, що мали бути всі прізвища, так як в героїв вітчизняної війни, всі мали тако йти рядочками, а у вас отако вони бігають. З того боку я прапорець зробив, а з того боку не міг зробити, бо вони того вилазили. Розумієте, є довге прізвище, тоді друге вже вилазить за формат. Друге, формат більший ми не могли взяти того каменю, бо нема. Треба обрізати камінь товстий, довгий, великий, який можна покласти на станину і полірувати. Олена Кирилів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.